Що зробив пан Ляшко? Мені здається, в ефірі. Я не знаю. Олег Ляшко. Олег, так. Да, він сказав. З першого числа чи з другого, я не хочу. Першого він сказав, буде. Він сказав, військове. Військовий стан. Військовий стан буде. Воєнний стан буде введений. Він сказав. Для чого він це говорить? Який воєнний стан? Що відбувається з людьми? Він розуміє, що відбувається з ринками. Я не хочу про такі деталі говорити, тому що просто можуть люди не сприйняти цю інформацію. Є залучення коштів. Мінфін виходить на міжнародні ринки, щоб залучити кошти. Де? Коштів немає. Чому? Люди бояться. Інвестори починають уходити після фрази «воєнне положення». Цінність, ціна в умах держави, ціна акцій України просто падає через те, що засоби масової інформації показують. Енергетична криза, нічого не буде. Нічого не буде, отоплення не буде, буде Майдан. Друге, буде воєнний стан. Ну як, а як можна жити? Як може зростати ВВП? А оце я і говорю, війна не зі мною особисто. Не зі мною. Савік, зрозумійте, це не так відбувається. Воно відбувається, це цінність. Я боюсь вкладывать деньги, сами, понимаете? Нет, я боюсь вкладывать деньги. Это очень важно.